Ну що, друзі, вітаю знову всіх, хто захоплюється співочими птахами. Знову ми з батьків все ж таки виїхали сюди. Але враховуючи ті нюанси, які у нас були на тому разі, що ми не турбує так, як нам потрібно. Поставив лоську трошки вище, поставили більше сояхи, встановили і поставили кориця з водою. Та понасипав я в деяких містах, понасипав їжі, все, що не доїдають мої птахи, все, що не доїли мої птахи. Чудовий вихідний день. На тиждень трошки був важкуватим, був на лікарняному. Досі ще не відновився голос, але. Тож ми з батьком все ж таки вирішили не гоїть часу і виїхати на вихідний день, виїхати в те місце, де ми були раніше. Тож, якось так, продовження дивіться зараз. Піду я далі, вип'ю кави. Та це таке інше. А ви приглядайте, що із того у нас сьогодні вийде. Якщо вам видно, що за птах наверху дерева. Або зеленухи, або два щіглика. Десь там є ще другий. Я не бачу, погано видно. Але вони там є. Кожен раз не беру з собою штатива, але розумію, що він ні до чого, поки наведеш на птаха, він полетить. Але це хтось не знає. Я тебе казав, що зяблик. Да. А то синички вон два. Синички тебе. Ага. Перший заблун в цьому сезоні. Заблунчик. Не знаю, чи було видно, як зяблік попався. Він попався саме в верхній карман. І ввалився так швидко, що аж вся оська затряслась. Але справа в тому, що, як я казав, правильно, вірно розташована оська. І приподняти до самого верху теж є чудово. Тому смисл, сенс, що так і прилітають через забор, їм не видно все, що там є, і вони шикають і попадаються. Якраз верхні кармани, два там кармана вверху. Якраз він туди попав. Дивився, попалась піночка. Все-таки вполювалась, вона тут літала. І попалась піночка. А ми її випустимо, нам вона не потрібна. Сидів десь тут засранець на дереві зелену, посидів і чкурнув. Не схотів. На малині он літав хтось, а хто це? Улетіло, ні? Ні. Чи то щегольчик сірий? Он. Он, бачиш? Друзі, якщо не помиляюсь, це канареїчний вірок, так?
Я думаю, що так. Канарічний в'юрок. Він тут крутився, крутився і попався. Бачите, який? Полювався птах, такий птах під назвою Пеночка. Ну, тримати таких птахів я не буду, це факт, але птах цікавий, співає гарно, співає гарно навесні, можна було підтримати, вона провалилась у нижній карман і зрозуміло, що там внизу тікати було нікуди. Так вона б раз-раз, а так вона хоп і упала на землю. На низ. Ось такий птах. Тож подаруємо їм і свободу. Я не хочу годувати їх. Немає бажання на жодного. Бачите, багато зеленушок осяни, але їх поки що нічим не здивуєш. Вони, як то кажуть, не здивовані взагалі нічим. Вони літають тут собі. Їжа є. Це таке. Легкий перекус у нас. Легкий перекус. Час кави. Там уже с чимось там, не знаю, поки що. Я вже навіть і не знімаю на основну камеру, бо синичок сьогодні дуже багато полюється. І вони тут продовжують літати, але ця щось тут запуталась дуже складно. Зараз будемо намагатися її туди випутати. А можливо і сама випутається, якщо схоче. Ладно, допоможемо, зараз випутаємо та випустимо.
Зеленичка. Синичка только лазоревка, понял? Полювалась лазоревочка какая. Красивенькая. Невеличка. Знову приходять котики харчуватися. Але в цей раз вже чорний котик. Той раз був котик чернявий з білявим, а цей чорнявий. Прийшло харчуватися кицька. Приїхали, привезли і залишили. А ви як хочете, виживаєте. Це ж якщо домашні, вони ж домашні, вони ж, блін. Якщо... Що вони тут полюють? Я щирок. Птахів тут не вполюєш. Я щирок разві що. Хіба що. Та й можливо дехто буде підгодовувати інколи. А так. Що хотів вам, друзі, показати. Оце на дереві бачите справжня горлиця. Ну що, друзі, ось так ми з батьком сьогодні половили пташок. Ось батько, там передавав йому вітання, передавайте привіт, батько, тебе привіт. На цьому все. До побачення, нових зустрічей, продовження відео обов'язково буде. Де ми будемо наступний раз, я не знаю, але сьогодні були і зеленухи, сьогодні були і овсянки, і ми вполювали сьогодні канарейчного вірка, але це була самка, і пеночку, і зяблика, і майже не розуміла, вона не долиняла ще й птах. Можливо, це самочка, можливо, самець, можливо, хлопчик. Тобто ми залишимо їх на наступний раз. І канарейчного вірка я собі давно хотів. Я хочу канарейчного вірка, самця собі залишити на зиму. Послухати, як він буде потім співати навесні. Зябліка я потім випущу. Це так, для того, щоб половити. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте.